Вітаю вас на СІТВІ «Надзвичайні новини» у студії Костянтин Стогній. Сьогодні працівники проблемного українського перевізника компанії «Аеросвіт» пікетували адміністрацію президента. Мітингувальники висунули цілу низку вимог. Серед них – припинення банкрутства компанії та масового скорочення її штату, а також виплата багатомільйонної заборгованості по зарплаті та відставка прокурора Київської області. Чим завинив чиновник, дізнавалася Олександра Тіторова. Закон один для всіх! Закон один для всіх! Ні багато, ні мало віддати небо вимагали сьогодні працівники скандального «Аеросвіту» під вікнами у президента. Своє звернення вони виклали на 105 сторінках. Люди більше не мовчать, бо з учорашнього дня втрачати вже й нічого. Мы уже подписали вчера документы о том, что через 2 месяца мы будем сокращены. Ну и, в принципе, даже если вы нам не дали эти документы, нечего летать, у нас нет рейсов больше. Крах колишнього авіагіганта працівники хоч і передбачали, але не в таких масштабах. Спершу їх змушували літати у відрядження за свій рахунок, без добових, а тепер взагалі відбирають роботу. Люди вірять, процедура банкрутства була затіяна штучно. Сьогодні врятувати компанію вони просять президента, бо держава все ще володіє 22% акцій «Аеросвіту». Мы видели летом полные загруженные самолеты, мы видели с дальнемагистральных рейсов со всех, с Бангкока, с Пекина, с Дели, что еще большое количество груза подгружалось, это еще дополнительный доход. Буквально 3 дня назад авиакомпания «Аэросвит» сама обратилась в международную организацию ИАТО, на государственных ИАСА, вернее, с просьбой о лишении свидетельства ПАР 145. Это критерии технического обслуживания самолетов. Это безопасность по европейским меркам. Причем сама ИАСА не забирала это свидетельство, авиакомпания сама от него отказалась. То есть это косвенно подтверждает о том, что работать они не собираются. На сьогодні у «Аеросвіта» залишився лише один рейс – до Нью-Йорка. І той ненадовго, кажуть протестувальники. Утім, на офіційному сайті компанії чомусь і досі можна придбати квитки у різних напрямках. Происходит свертывание производства, то есть из 29 самолетов по планам останется только один. И то, я думаю, ненадолго, то есть авиакомпанию все-таки будут банкротить окончательно, немножко позже, когда появится конкурент на направлении Соединенных Штатов. У нас 600 человек, летает 10. Понимаете? То есть компания лежит. Знайти ж роботу в інших авіакомпаніях у молодих і гарних, утім, з клеймом «Аеросвіту» просто вже немає шансів. Працівники, які борються за свої права, нікого не цікавлять. Коли слышат компанію «Аеросвіт», многие компании просто перед носом закрывают двери. Это стресс, это слезы, притом это постоянно. Но мы на своих местах всегда. Мы хотим работать, просто нам не дают работать, и все. Страйкарі вже неодноразово зверталися до прокуратури. Кажуть, у правоохоронців була можливість попередити повне знищення авіагіганта, якби власників компанії притягли до кримінальної відповідальності за злісне порушення трудового законодавства, арештували рахунки і таким чином не дали б безперешкодно вивести кошти. У прокуратурі закиди спростовують. Мовляв, на той час порушень у діяльності авіаперевізника не вбачали. На початку минулого року за втручання прокуратури було виплачено 24,4 мільйона гривень боргу за оплату праці. Наприкінці минулого року оплачено на вимогу прокуратури майже 19 мільйонів гривень заборгованості за оплату праці. На початку січня за зверненням профспілок авіакомпанії «Аеросвіт» зареєстровано кримінальне провадження в лінійному відділі, в слідчому відділі аеропорту «Бориспіль», яке на сьогоднішній день розслідується, за статтями 172 і 175 Кримінального кодексу України. Йдеться про грубе порушення законодавства про працю і невиплати заробітної плати. Якщо ж порушення правоохоронці таки виявлять, з компанії все одно навіть ломаного гроша штрафу не витрусиш. За іронією долі, на паперах «Аеросвіт» бідніший за своїх безробітних працівників. Готові до мітингів і в Мелітополі, це Запорізька область. Вийти людей на вулиці там змушує відверте затягування судового розгляду ДТП із летальним наслідком.
Півтора роки тому 20-річний хлопець, який влаштував у місті автоперегони, на смерть збив на пішохідному переході людину і протаранив маршрутний автобус. Попри десятки свідків, винним або невинним його досі не визнали, а зі штрафмайданчика, який повинен охоронятися, зник головний речовий доказ у справі – автомобіль. Причому ані в міліції, ані в прокуратурі не знають, хто і коли забрав машину. Олена Сєбєлєва з'ясовувала, хто відповість за втрату речового доказу. В один момент лишиться всього, лишиться любви, лишиться заботи. Ну, це дуже страшно. Я все потеряв. Ну, у мене один сильний син був. Олександру Сисоєву було 36, він викладав іноземну мову в університеті. Чоловік загинув через водія, який влаштував смертельні перегони у центрі Мелітополя. Ганяють, соревнуються, от вони досоревнувалися. Того вечора Олександр зустрічав дружину з роботи і переходив дорогу. Чоловік уже ступив на пішохідний перехід. Машини зупинилися, щоб його пропустити, але не всі. Два автомобілі на правила дорожнього руху не зважили. Ми зупинилися ближче до другої полосі, ну, до сплошної. Там зупинилися, а це, виходить, 99-та, вона по той стороні обійшла, а Hyundai понад бордюром. Пролетал. Hyundai ударил пешехода и догнал маршрутку. За словами свідків, Олександр помітив гонщиків, навіть намагався стрибнути назад на тротуар, але не встиг. Спідометр зафіксував швидкість машини – 135 кілометрів на годину. Від удару пішохода відкинуло на десятки метрів прямо на зупинку громадського транспорту. Ну, удар был на пешеходном переходе, и его сюда уже машиной, как бы, он его откинул прямо сюда, вот в это место, да. И здесь уже была кровь, и здесь лежал человек. Ну, голова была оторвана. Після наїзду на пішоходах Hyundai влетів у маршрутку з пасажирами. Четверо людей отримали травми різного ступеню тяжкості. Ну, я під'їхав до остановки, висаджую людей. От мене вийшли люди, я пішли на пішохідний переход, слышу ззаді какой-то крик. Шум и такой удар, будто я в невесомости. Я метров 25 прокатился на нейтралке, двигатель заглох. Пассажиры орут, ну, женщины в крови. Водитель вообще с сиденья вылетел, ну, в салон выпал. Там сзади сзади удар пришелся, там женщина сзади начала кричать, там, ну, помогите, там что-то, видно, сильно зажало, там помогали ей, ну, кто более-менее помогал ей встать, там, вылезти оттуда, вытащили. Почувствовала, что сразу там ноги болят, ну, были такие сильные отеки, синяки, ну, честно говоря, они мне до конца не прошли. Батько 20-річного водія, розказують люди, заможний бізнесмен. Справу передали до суду через місяць після аварії, а самого шофера звільнили під заставу у 8 тисяч гривень. Справу за фактом загибелі Олександра Сисоєва розглядає Мелітопольський міський суд вже півтора року. За цей час відбулось більше 20 засідань, та вироку й досі не оголошено. Затягування процесу, у нас вже більше 20 судебних засідань по уголовному ділу. У нас або обвиняємий боліє, або по непонятній причині у нас суд не може состоятися, йде перенос в зв'язку з всякими непонятними причинами, вроді би тих, що не працює, це аудіозапис в судебному засіданні. Вот, либо же просто не явился подсудимый. Ну как можно? Полтора года уже, год и три месяца идет судебное заседание. Как? Вы мне объясните. Вот я не могу, мне 64 года. Я не могу дойти к этому, когда ублюдок здесь находится в городе. Суди все здесь, все. И его никак не могут арестовать. Рідні загиблого впевнені, уникнути покарання 20-річному водієві допомагають не тільки в суді, але й у ДАІ. Зі штрафмайданчика зник головний речовий доказ – автомобіль. І це попри відеоспостереження, яке на стоянці ведеться цілодобово. Я лично її вигружав з трьома ребятами своїми. Вона стояла от на цьому місці. Ось тут ми її вигрузили, вона стояла. А ще зла як? Її не могли так просто увезти. Заїхав евакуатор. Если есть видеонаблюдение, то должно быть все зафиксировано в ГАИ. Грузили ее на эвакуаторе, увозили, потому что она самим ходом не могла исчезнуть. Минув уже місяць, як стало відомо про зникнення авто, а прокуратура й досі з'ясовує, кого карати за таку халатність і де машина.
следствию неизвестно, где находится данный автомобиль, принимаются меры и проводятся следственные действия, направленные на его установление, пока мы не знаем, где данный автомобиль. Водій уже встиг оформити інвалідність, навіть одружився з вагітною жінкою, адже за таких обставин вирок може бути умовний, кажуть юристи. Сам же шофер від журналістів ховається. Я не буду говорити нічого в даний момент. Без адвоката. Померла людина, ви розумієте, що померла людина і ви спричинили смерть людини. Вам хоч шкода цю людину? Я не буду ні на що подобне відповідати. Я думаю, не всеми силами его пытаются замять это дело. То есть не нести ответственность, не понести наказание. Я требую единственное, что, чтобы он, этот урод, я не знаю, как его назвать, понес то наказание, которое он заслужил. Одна людина загинула, ще четверо постраждали. Одразу три аварії сталися сьогодні вранці під Харковом. На ділянці дороги завдовжки всього у 100 метрів з інтервалом у 10-15 хвилин зіштовхнулися автобус та 6 легкових автомобілів. Перше ДТП сталося о 8-й ранку. Водій легковика не впорався з керуванням та влетів у вантажівку, яка їхала попереду. Порушник та його пасажир госпіталізовані. За кілька хвилин на іншій стороні дороги шістка так само не впоралася із керуванням та влетіла в автобус. Пасажирка легковика загинула на місці. Ще двох людей, які знаходилися в салоні, повезли до лікарні. В автобусі ніхто не постраждав. І наостанок на цьому ж таки місці зіткнулися «Волга», «Кія» та «Мазда». Обійшлося без потерпілих, постраждали тільки машини. Удеї підозрюють, хтось із водіїв задивився на інші аварії та спровокував чергове вже потрійне зіткнення. На Львівщині теж автомобільний армагеддон, розбилося одразу 7 машин. У всьому винен водій фури, який перевозив новенькі автомобілі до салону. Чоловік надміру розігнав вантажівку і не впорався з її керуванням. Усі семеро обновок повипадали із причепа. Машини, звісно, зазнали ушкоджень, а їхні власники – чималих матеріальних збитків. Водію допомога медична не була потрібна. Водій великовантажного автомобіля спорався з керуванням, з'їхав в кювет, де перекинувся. Сам автомобіль перевозив ще легкові автомобілі марки Opel Astra, за нашими даними 7 автомобілів. І вони так само зазнали пошкоджень. На Сумщині Державтоінспекція відібрала машини відразу у трьох заможних автовласників. Як з'ясувалося, престижні BMW та Audi мали підроблені документи. Нові іномарки були оформлені на дані вже існуючих машин. На своє виправдання один з господарів сказав, що буцімто придбав авто за чималу суму, і продавець запевнив, що з машиною все гаразд. Як би там не було, усі проблемні питання буде вирішувати вже суд. В первую очередь, водители, которые приобретают транспортные средства, лучше всего это было бы, то есть для качественного осмотра транспортного средства, это обратиться в подразделение МРЭО по месту жительства. Там, где есть исследования какие-то, существует база данных, которая может проверить и сказать вам точно, то есть, что это автомобиль достоверный. Під час звірки номерів вузлів агрегатів з реєстраційними документами було встановлено, що свідоцтво реєстрації має явні ознаки підробки. Солом'янський суд Києва, який вчора затягнув із розглядом клопотання про звільнення Андрія Слюсарчука з-під варти, таки лишив доктора піза ґратами. При цьому на Феміду не вплинула сума запропонованої захистом застави. Адвокати пропонували 130 тисяч відкупних. Слюсарчук лишатиметься за ґратами. Своє рішення суд аргументував тим, що чоловік підозрюється у скоєнні тяжких злочинів, які передбачають тривалі строки ув'язнення аж до 10 років. Більш того, опинившись на волі, доктор Пі може переховуватися від слідства та чинити тиск на свідків, які проходять по його справі. Безпрецедентний випадок у Криму. Там винесли вирок медпрацівниці, яка розголосила діагноз ВІЛ-інфікованої дитини.
Лікар розголосила конфіденційну інформацію про хворобу школяра. Як наслідок, хлопця, за словами його матері, почали ігнорувати друзі, а вчителі відверто зневажати. Центральний районний суд Сімферополя постановив позбавити жінку права займатися медичною практикою та оштрафувати її на 1700 гривень. Це чи не єдина в Україні справа за фактом розголошення даних про зараження вірусом імунодефіциту людини, яка завершилася на користь позивача. Я считаю, что благодаря этому приговору мы доведем до медицинских работников и других граждан информацию о том, что есть у нас ответственность такая, и любой, кто не держит язык за зубами, будет привлечен к уголовной ответственности. Депутат Верховної Ради Віктор Янукович відреагував на матеріал про інцидент на Донеччині, де жахтар захистив дівчину від нападника, який хотів її зґвалтувати. Проте, напевно, перестарався, збочинець помер у лікарні від отриманих травм. Гірнику тепер загрожує кримінальна відповідальність. Парламентарій, водночас син президента України, висловився на своїй сторінці у соціальній мережі щодо вчинку гірника. Депутат поставився з розумінням до чоловіка, який не побоявся заступитися за дівчину. Обранець пообіцяв, що буде наполягати у своїх зверненнях до правоохоронних органів на виключно законному розгляді вчинку шахтаря. Далі про ще один напад на жінку, точніше навіть на дитину, оскільки потерпілі лише 14. Дівчину зґвалтували, причому зробили це відразу двоє чоловіків. У міліції розповіли, що мають попередні результати експертизи, які підтверджують і факт наруги. Проте затримувати підозрюваних чомусь не поспішають. Напевно, також потрібна увага когось із парламентарів. Руслан Смищук продовжить. 14-річна Світлана гуляла ввечері зі своєю подругою. Каже, дорогою зустріли далекого родича, 23-річного хлопця. Згодом до компанії приєднався його товариш, 30-річний Костянтин. Він був на своїй машині. Світлана говорить, чоловіки запропонували покататися. Дівчата вагалися, але потім погодилися. В гостях, розповідає школярка, чоловіки пили горілку, а вони з подругою нібито відмовилися. Після цього дівчина попросила відвести її додому, але старший з чоловіків, каже, завіз її в поле і зґвалтував. Затащив він мене в машину, посадив на передній і сам сів, почав роздіватися. А я почала громко розмовляти і розвернулася отак от до, ну, до дверей спиною і рукою знайшла, виходить, як двері відкрити. Відкриваю двері, вони різко відкриваються, і він мені сигарет і палець притушив, за волосся тягав. Ти що мене за дурака держиш, говорить до мене. Я говорю, ну я спрашиваю нього, ти мене не уб'єш? Він говорить, як будеш себе вести? Ну, якщо будеш добре себе вести, то ні. Якщо не, то уб'ю. Потім, говорить школярка, чоловік повіз її назад, де гвалтував вже разом із товаришем. Він став до горло, ну, нож до горла, то я говорю, щоб я... Лише під ранок школярку таки відпустили додому. Дізнавшись про все, матір Світлани викликала міліцію. Попередні експертизи підтвердили слова дівчини. Назначен ряд експертиз. Значить, на некоторі експертизи вже отримано. Є заключення експертиз. Даний факт предварительно підтверджується. Але матір дівчини заявляє, слідство триває дуже повільно, а правоохоронці нібито довго не хотіли порушувати кримінальну справу. Мені дали номер слідувача мого, я з ним зустрілася, Моїсєв Ігор Федорович, це ізначальний наш був слідувач. На що він мені говорив, мене це так обіжало, а чого ви самі не поїдете, не узнаєте експертизу, я зайнятий. Я говорю, то що, виходить, ви сам на весь район? Матір хвилюється, що чоловіки й досі на волі, а юристи кажуть, зазвичай у таких справах і за таких обставин обвинувачених відправляють у СІЗО. Однак за тяжкі преступлення і в случае, якщо слідувач доведе судді слідувачу, докаже, що другі міри пресечення не будуть працювати з учетом характеристик там з місця роботи, з учетом наявності роботи, жилья, соціальних зв'язків, чоловік може також содержатися під стражею. І часто це приміняється, тому що стаття тяжела. У міліції ж пояснюють, вони не затримують обвинувачених, бо ще немає результатів усіх експертиз. На даний момент міра пресечення не обрана в зв'язку з тим, що цей питання обговорювався із прокуратурою району. Зв'язано це з тим, що на даний момент просто не отримані всі експертизи, недостатньо доказательств,
для избрания наиболее суровой меры пресечения, такой как содержание под стражей. Школярка наразі проходить реабілітацію. Окрім зґвалтування, каже чоловік, її ще й бив. Ребенок жалувався на сильні болі в області пояснічного крестового відділу. Дівчинка дуже спокійна, завжди приймає участь, ніколи ні в чому не відмовляє, урівновішена. З ребятами в класі відносини у неї дуже хороші. Ніколи я від неї не слышала грубого слова, ніколи вона не сказала «ні», ніколи вона не сказала, що «не буду». Всегда она готовит домашнее задание, всегда она готовится к мероприятиям, подходит очень хорошо к этому и серьезно. За словами матери школярки, розслідування справи навмисно затягують, а обвинувачувані нібито приходили до неї та пропонували гроші. За словами жінки, чоловіки хотіли відкупитися та просили забрати заяву про зґвалтування. Вони нам предлагали $1000, щоб ми і забрали цю заяву, що якоби вони не остануться в дугу, що вони будуть далі нам платити, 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 скільки ми, мов, скажемо. На що я сказала, що дитині скалічили життя. Поговорити з обома чоловіками знімальна група не змогла. Люди нікому не відчиняють. Хазяєва! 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 Сусіди кажуть, чоловіки – люди неконфліктні. Молодший нібито працює у місцевій рибінспекції, а старший – професійний рибалка. Хороший хлопчик. Папа десь у Одесі живе, мама на слідуючій, там на Комсомольській живе. Він тут живе. До історії про зґвалтування Світлани наразі долучилися правозахисники. Справі обіцяють громадський контроль. Произошло дичайшее преступление. Степень вини подозреваемых оценит суд. Девочка получит медицинскую психологическую помощь, а ход расследования будет под общественным контролем. А над жінкою з Харкова знущалися у СІЗО. Принаймні, вона на цьому наполягає у зверненні до Європейського суду. За словами заявниці, її звинуватили у розбійному нападі і помістили до СІЗО. Причому правоохоронців не зупинило те, що молода жінка була на 5-му місяці вагітності. Далі більше, народжувала породілля прикутою до ліжка, а немовляті відмовили у медичному огляді. Звинувачення серйозні, проте у СІЗО їх усі заперечили. До Харківського СІЗО 22-річна Вікторія потрапила рік тому, у січні 2012-го. Жінку, яка перебувала на 5-му місяці вагітності, звинуватили у розбійному нападі. За ґратами, розповідає Вікторія, вона опинилася у нелюдських умовах. Арештанток начебто годували їжею з хробаками, стіни були у плісняві, а камери переповнені. Так як я беременна, мені, звісно, вступили окрему кровать, але ізначально я спала з жінкою на кроваті. Тобто була переповнена. Народжувала Вікторія у звичайній лікарні, але під наглядом конвою з трьох жінок. Більш того, під час пологів її начебто пристебнули до ліжка за руку і ногу. У наручниках, каже жінка, потуги розтяглися на 7 годин. Немовля було хворобливим, але після повернення до СІЗО, стверджує мати, тюремники начебто кілька місяців відмовляли її дитині у медичному обстеженні. Ребенок постійно болів, у нього і кон'юктивіт був, ніхто мені не допомагав, мені приходилось молоком грудним закапувати йому глаза. Или чаем, то есть пайки никакие не давали. Я не знаю, що, якщо б не моя мама, у мене б, наверное, молока не було. На сполох забив адвокат жінки. Харківські правозахисники побачили у цій історії низку порушень прав людини і звернулися до Європейського суду. Там відреагували і закликали Україну звернути увагу на утримання в'язнів за ґратами. Вікторію, можливо, як наслідок звільнили із СІЗО під підписку про невиїзд. Тюремники ж усі звинувачення жінки заперечують. Кажуть, годували арештантку як слід, а її дитина отримувала необхідний догляд медиків. Журналістам показують камери, де утримували Вікторію. Тут світло, просторо та прибрано. Тюремники кажуть, правозахисники могли б і самі переконатися у цьому, якби звернулися до керівництва СІЗО. Ми тільки що були 408-ї камери, 407-ї, теж камера для содержання довготієвої жінки, яка повністю оборудована душовою кабінкою, туалетной комнатой вместе с бедой. На тот момент эту ситуацию можно было развязать прямо там на месте. Посмотрите качество питания и качество и условия содержания, и наличие там оборудования детской там камеры, наличие для того, чтобы мама вышла с ребеночком, погуляла на улице. Ну,
не последовал никакой ответ. Тепер у цій історії розбирається ще й місцева прокуратура. Там перевіряють, у яких умовах утримували матір з немовлям та чому Вікторія народжувала у кайданках. Уже відкрито кримінальне провадження за статтею зловживання владою та службовим становищем. Тут є существенні протиріччя в матеріалах перевірки між показаннями пенітенціарної служби, працівника пенітенціарної служби і іншими матеріалами, які у нас маються. С учетом того, что 2 числа ее заявление зарегистрировано в установленном порядке и начато криминальное провадження, подчеркиваю, криминальное провадження, думаю, что это противоречие должно найти свое разрешение именно в ходе следственных, проведения следственных действий. Вікторія ж написала ще одну заяву до Європейського суду. Тепер вимагатиме від України моральної компенсації через нелюдське ставлення у СІЗО. Але про якусь конкретну суму наразі не йдеться. Далі про військових, які показово і не приховуючи свого задоволення вбивають тварин. Принаймні на цьому наполягають працівники 95-ї аеромобільної бригади Житомира. Люди розповіли, що на території військової частини під час планових навчань використовують безпритульних тварин. Собакам відведена роль гарматного м'яса, їх спершу вбивають, а трупи потім підривають. Причому за всім цим змушені спостерігати солдати, щоб звикали до поля бою. Наскільки це відповідає дійсності, дізнавалися наші регіональні кореспонденти. Свідки кажуть, саме за цією брамою на території аеромобільної бригади під час навчань мордували безпритульних тварин. Військові нібито спочатку вбивали собак саперними лопатками, а потім підривали. Все це, за словами очевидців, відбувалося на очах цілої роти. Серед військовослужбовців, які змушені були спостерігати за показовим вбивством тварин, були навіть жінки. Саме вони і забили на сполох. Звернулися до громадських організацій та журналістів. Оскільки люди бояться втратити роботу, відкрито говорити на камеру та навіть називати свої імена, вони відмовилися. Однак у телефонній розмові розповіли подробиці нестандартних військових навчань. Їх з чотирними лопатами вбивали. Потім їх спалювали животи і вкладували жив-пакет. Тоді кіші валялись, лапи, собак, голови оторвані. А бойцям під страхом смерті приказували мовчати, що таке відбувалося на території частини. За словами керівництва зонального відділу військової служби правопорядку, факт знущання над тваринами на території аеромобільної бригади наразі не встановлено. На тепер справа перебуває на міністерському контролі. За дорученням заступника міністра оборони на даний час призначено 21 січня проведення службового розслідування для з'ясування підтвердження даних фактів. За результатами проведення службового розслідування будуть прийняті відповідні правові рішення. Доки з'ясовують, чи справді під час планових навчань військові вбивали безпритульних собак, справа докхантерів у погонах набуває розголосу. У Житомирській громадській організації захисту тварин про знущання над собаками дізналися з інтернету. Світлана, дружина колишнього військовослужбовця і заодно захисниця тварин, каже, раніше таких випадків не було. Животные, собаки, коты всегда окружали наши военные городки, всегда их подкармливали, всегда какое-то было отношение абсолютно нормальное. На мой взгляд, это от безделья и от бездушья. Вот нічого другого мені в голову просто не приходить. Місцеві захисники тварин налаштовані рішуче. Якщо факт показового вбивства собак під час військових навчань підтвердиться, люди обіцяють влаштувати пікет під стінами аеромобільної бригади та проінформувати про це світову громадськість. Ми, звісно, будемо тримати це на контролі. У нас є зв'язь з міжнародними громадськими організаціями по захисту тварин. Ми це будемо виставляти на громадськість. Розібратися у всьому обіцяють і в прокуратурі. Тут кажуть, якщо знущання над тваринами у військовій частині буде доведено, винних притягнуть до відповідальності. Безумовно, у випадку встановлення всіх обставин, які свідчать про знущання над тваринами, або у випадку, якщо такого знущання над тваринами живою істотою не було, але тим не менш ці дії носять протизаконний характер, буде вжити відповідних заходів прокурорського реагування.
Далі про ще одне сумнівне навчання. У правоохоронців Львівщини є маса запитань до викладачів місцевого ПТУ. Ті начебто брали з дітей гроші за практичні навчання. І це при тому, що не учні мали платити, а навпаки, студентам повинні були давати гроші за їхню роботу. За проходження практики треба платити. Так вирішили в одному з львівських профтехучилищ. Принаймні, це розповідають самі учні. З дітей начебто брали від 200 до 800 гривень. У прокуратурі запевняють, це неправильно. Підприємства, де ПТУшники проходять практику, навпаки, самі повинні платити. Частину зарплати давати учням, а решту сплачувати училищу. Схиляли, вимагали власне студентів до проведення оплат, в тому числі по безготівковому рахунку. В різних сумах коливалися від 300, 500 і 700 гривень було. У самому ПТУ від коментарів відмовляються і вимагають від журналістів офіційний запит. Це питання вивчає зараз прокуратура, вже тим займалася. Вони зараз віддали провадження, там будуть вивчати, будуть перевіряти. Я не можу зараз вести такої полеміки по тих питаннях. Зараз прокуратура проводить розслідування. Вже є заяви від кількох учнів ПТУ, які запевняють, що з них вимагали гроші за проходження практики. Якщо провину директора та викладачів училища доведуть, вони сядуть за грати на 3 роки. На даний час призначено проведення, є ухвала суду про проведення ревізії фінансово-господарської діяльності училища, після висновків якої буде конкретизовано вже конкретні суми. Санкція статті передбачає до 3 років позбавлення волі. На Вінниччині суд виніс вирок 2 дітовбивцям. Бабка-повитуха допомогла жінці позбутися небажаної дитини, після чого та задушила немовля і закопала на городі. Проте це ще не все. Під час розкопок оперативники натрапили на рештки іще 2 малюків. Як з'ясувалося, породілля народила та вбила їх кілька років тому. Причому чоловік жінки про це навіть не здогадувався. Розкрити злочин допомогла пильність односельців. Сусіди помітили, що жінка ходила вагітною, однак немовля на світ так і не з'явилося. Люди побоялися, що малюк може повторити долю 2 синів породілі, один з яких загинув, а інший став інвалідом. Відтак звернулися до міліції. В неї був син Владислав. Напекла пирогів і якби сховала від нього, а він заліз через горіща. І ці пироги якби з'їв. І наказували тим, що приковувала на ципок. Медичне обстеження довело, жінка справді народила дитину. Однак немовляти ніде не було. Лише після допиту породілля зізналась, що прийняла пологи самостійно, після чого втопила дитину у відрі. Щоб чоловік нічого не дізнався, жінка зав'язала дочку у кульок та викинула до туалету. І кажу їй, Кросвіта, що це зробила, нащо це, чого ти не родила, чого ти не було б цих проблем. Вона мене винує і все. Не знаю. Вона мене винує, що я це винен. Ну як я винен, я це не знав 9 місяців. Я геть не знав, що вона 9 місяців носила. Під час огляду обійстя правоохоронці виявили ще 2 шокуючих знахідки. Міліціонери відкопали рештки 2 дитячих тіл. За словами жінки, це також були її немовлята. Хазяйка щороку народжувала по дитині, після чого потайки від чоловіка вбивала їх та закопувала. Після того, що случилося, то її треба кожен день бити. А я на неї руки не підняв. Убивці немовлят 44 роки. Жінка огрядної статури. І саме це, можливо, вводило її чоловіка в оману. За словами породілі, причиною розправи над дітьми стало зубожіння. Родина буцімто не могла утримувати нащадків, тому жінка вчиняла з ними, як з непотрібними кошенятами. У нас постійно скандали, сварки, недостатки. І так я вирішила позбутися дитини. Разом із породілею правоохоронці затримали місцеву бабу-повитуху. Як з'ясувалося, та регулярно допомагала жінці передчасно народжувати та позбуватися немовлят. Пом'якшувальних обставин у вчинках убивць суд не знайшов, тому за вироком Феміди обох покарали позбавленням волі. На сьогоднішній день по даній кримінальній справі цих 2 осіб засуджено до тривалих термінів позбавлення волі. До 14 і 12 років позбавлення волі. Півтори тисячі гривень за годину втіх. У столиці викрили черговий будинок розпусти. Організаторами борделю виявилася сімейна пара, яка і вербувала дівчат у повії.
Для обслуговування клієнтів подружжя орендувало квартиру в центрі міста та найняло півдесятка молодих дівчат. Бізнес процвітав би і надалі, якби до борделю не завітали правоохоронці, тож тепер подружжя горя-бізнесменів щонайменше 5 років не бачитиме волі, а дівчатам доведеться шукати новий вид діяльності, бажано законний. В чому заключається ваша робота? Надання інтимних послуг. Много здесь дівчат працює? Ну, в даний момент 4, взагалі 9. Було затримано організаторшу, яка з корисливих спонукань з метою наживи забирала в ПОВІ 60% заробленої суми від надання сексуальних послуг. Порушено кримінальне провадження за статтею 302 Кримінального кодексу України. Триває слідча перевірка. Екскаватором проти незаконних старателів на Донеччині вдалися до радикальних заходів боротьби з незаконним видобутком вугілля. Лише протягом перших тижнів нового року на Донбасі виявили півдесятка незаконних копанок, в яких видобували вугілля. Старателі всіляко маскували їх, чи то під снігові замети, чи то навіть під будинок лісника. У усіх випадках копанки були ліквідовані, їхнім організаторам загрожує як п'ятизначний штраф, так і тюремне ув'язнення. Только лишь в текущем году сотрудниками как управления, так и территориальными подразделениями проведено более 10 рейдов, в результате которых выявлены и ликвидированы копанки. Міліція Львівщини просить допомоги у розшуку двох розбійників. Чоловіки пограбували ювелірну крамницю, наліт зняли на камери спостереження. Пограбування сталося у місті Городок. Злочинці зайшли до приміщення, зв'язали продавщиці руки скотчем, після чого вигребли зі стелажів чи не всі коштовності. Орієнтовна сума збитків склала 200 тисяч гривень. За будь-яку інформацію про особи нападників міліція обіцяє щедру нагороду та повну анонімність. Просимо усіх, хто володіє будь-якою інформацією про цей злочин або осіб, які його скоїли, звертатися за телефоном 102 або в найближчий райвідділ міліції. Геть втратило спокій село Квітневе, що на Житомирщині. Там вже кілька днів поспіль шукають танк. Старожили переповіли, що десь на глибині залягла німецька техніка. Поки що копачі нічого не знайшли, але люди вже танк продали та навіть гроші витратили, щоправда, подумки. Селяни сподіваються, що їм за знахідку проведуть газ і відремонтують дорогу. Із розкопок повернулася Юлія Крук. У тихому селі Квітневому тільки й розмов, що про таємничі розкопки. Олександр Миколайович і собі чимчикує із іншого кутка подивитися, що шукають біля річки. Одні говорять танка, другі кажуть ще щось. Пошукова операція розгорнулася тут кілька днів тому. Біля дороги з'явився намет, а у плавнях – понтони і помпові насоси. Чоловіки ріжуть лід і відкачують воду. Але про те, що шукають на дні болота, мовчать. Що ви тут шукаєте? Он скажет, что идите с ними, поговорите, что мы тут шукаем. Судьбу. У селі впевнені, тут лежить танк. Місце знаходження машини показав родич цієї жінки. У війну він був у селі старостою і нібито бачив, як через міст переправляли німецькі тигри. Міст не видержав, бо дуже тяжкі видно були ці танки. І він там провалився. Він каже, перш він не все туди занурився, а десь башта була з цим видно, а потім постепенно його засосало. Історія про німецький танк вже обросла легендами, але те, що у землі щось є, показали спеціальні прибори, кажуть місцеві. Ну, глибина там десь до 7 метрів. Ось вони прибори опустили туди. Ну і там, значить, почали перевіряти, якби тобі попали на метал. А от Антоніна Леонівна не вірить, що на дні заліг танк. Коли тут воювали, жінці було 5 років. Вона добре пам'ятає, як німці, тікаючи, залишили одного тигра на вулиці, але після війни його вивезли. Я не пам'ятаю, щоб там був танк. Отут була круча. До сюди кидали багато знаряддя. Сільському голові шукачі показали ось такий документ. Замовник робіт – громадська організація із столиці. У них дозвіл Міністерства культури є на виконання цих робіт. Вони з'ясовували, чи ми не проти. Ми не були проти. От тільки члени організації так і не пояснили, куди потім піде те, що вони шукають. За законом, усе, що знаходиться в землі, належить державі. Але за раритетні танки колекціонери готові платити мільйони доларів. Пошуком військової техніки займаються десятки різних державних і приватних організацій.
Лише за інформацією про місце знаходження німецького тигра обіцяють кілька тисяч доларів. Владиславу теж пощастило дістати танка, але радянського. Машину досі відновлюють, щоб передати до музею. Ви знаєте, тигрів не було ще тут, не знайдено ні одного тигра, ніякі тигри з колекції зарубіжної не йдуть. З того моменту, як ми доставали, не було випадку, щоб достали цілий танк. Але селяни вірять, що у них під боком лежить танк, і їм від цього неодмінно заживеться краще. Пару мільярдів має бути, я так думаю. Сказали, що дороги будуть, дорогу зроблять і газ проведуть. А це вже інше село. Тут також колись шукали німецького тигра. Техніки не дістали, а от людям залишили перекопану дорогу і замулену воду. Дощ і мінусова температура – речі практично несумісні. Тим більше на наших дорогах, які і так немов після війни. Непереливки всім і перехожим, і водіям, щоправда, першим таки важче. Будь-якої миті можна впасти і отримати перелом. І добре, якщо тільки один. На вулицях Києва ковзалася наша Наталя Шумейко. Так, а що ви бачили? Нічого не бачили. Упав. Цей чоловік не на жарт налякав перехожих. Посеред білого дня його знайшли в калюжі крові просто на тротуарі. Вийшов на вулицю, бачу, лежить чоловік. Доктор допоміг йому, дав на шатирю понюхати з розбитою бородою. На щастя, для потерпілого все обійшлося. Та й справжню причину падіння чоловіка з'ясували тут таки на місці. Алкоголь у купі із слизькою дорогою. Житті щось угрожає? Ні. Жив, здоров. Через неділю буде як новенький. А травма яка? Що у нього спутало? На підборідку була ссадина і зубами, я так думаю, прорізав собі нижню губу. Все. В Андрія травма на виробництві. Адвокат виходив з приміщення суду і відразу довелось змінювати маршрут. Замість піти у справах, поїхав до найближчої лікарні. І таких пацієнтів у день по кілька десятків, говорять медики. Ламають. Лодыжки, голеностопный сустав и кости предплечья чаще всего. Из стационарных травм больше переломы голени, бедер, шеи, бедра и плечевой области плечевого сустава. Марині теж поставили неприємний діагноз – перелом. Такі результати – її походу до магазину. Советую людям без необходимости на улицу не выходить, так как это очень опасно. В нашей стране никто ничего не чистит, все тротуары – сплошной каток. Комунальні служби виправдовуються, винна у всьому погода. Почистити або, бодай, посипати усі без виключення доріжки вони просто не в змозі. Немає оцієї хронологічного періоду, який дозволяє прибрати територію на моменті танення. І виходить так, що замерзає от те, що безпосередньо у нас є опади, ви бачили, що і опади були такі дуже несприятливі. Це вчора був, зокрема, був льодяний дощ, тобто це теж серйозний метеорологічний тест. От, і ви бачите, що він повністю наніс ожеледицю, відразу наніс ожеледицю на територію тротуарів і на інші об'єкти міської інфраструктури. Тобто це, в принципі, складні погодні умови для того, щоб на них миттєво і дієво реагувати. Поки люди ковзаються на слизьких тротуарах, інспектори з благоустрою обходять території. Там, де найбільше льоду, вручають приписи і погрожують штрафами, бо за кожен метр є відповідальний. До слова, в Шевченківському районі столиці достукатись до комунальників інспектори сьогодні не змогли. Контора, що відповідає за всі ЖЕКи району, зачинена на замок. Сьогодні на столичному мосту Патона кілька сотень активістів провели символічну акцію на честь Дня Соборності України. Люди зібралися по обидві сторони переправи, взялися за руки та рушили назустріч один одному. За всім цим спостерігали наші кореспонденти. Кажуть, було красиво. Сьогодні Україна відзначає День Соборності. Свято Воз'єднання відзначили вранці у Києві на мосту Патона. Тут традиційно вже в шосте, взявшись за руки, з'єднували лівий і правий берег України. Це дуже емоційне, дуже енергійне свято. Після нього таке піднесення, відчуваєш, наче це жива країна, а не країна зомбі.
На акції не було жодної політичної символіки, виключно українські стяги. Але цього разу людей було менше, ніж у минулі роки. Організатори пояснюють, раніше свято припадало на вихідні дні. Сьогодні ж будній. Проте, незважаючи на це, а також на холод та ранню годину, було майже тисячу людей. Це має бути поклик душі. Я показую, що вона єдина, вона міцна, нехай навіть в моїй персоні. Я один, але я українець. Це одне з свят, яке от показує цю єдність, національну якусь мету, те, що ми єдині, те, що ми українці, те, що нас саме ідентифікує. По-справжньому об'єднати два берега Дніпра не вийшло, не вистачило людей. За те, які належать на святі з Луки, учасники виголошували національні лозунги та співали українські пісні. Країно, Україно, вісня далечі до. А в Одесі на День Соборності було неспокійно. Не порозумілися молоді люди різних політичних вподобань. Виникла невеличка колотнеча, кілька мітингувальників навіть опинилися на землі. Щоправда, міліція була напоготові. Агресивно налаштованих людей вдалося заспокоїти. За словами правоохоронців, обійшлося без постраждалих. Вітаю зі святом усіх українців. Певен, що лише у єдності ми можемо бути сильними. Це все на сьогодні. Завжди ваш Костянтин Стогній.